Покоління адаптоване до всього. Історична довідка. Серед нас є люди, які народилися в 50-х-60-х роках, виховувалися в 60-х, вчилися в 70-х, одружувалися і виходили заміж в 80-ті роки. Працювали в роки 80-ті-90-ті, а багато хто працює і донині. Вони міняли світогляд в 90-ті роки. Прозрівали в 2000-х, дивувалися в 2010-х роках і не здаються в 2020-х роках. Пережито майже 7 різних десятиліть, 2 різні століття і 2 різні тисячоліття. Пройдено шлях від міжміського телефону до відеодзвінків у будь-яку точку світу. Від діафільмів і слайд-шоу до Ютуба, від вінілових платівок до онлайн-музики, від рукописних листів до електронної пошти, WhatsApp і соціальних мереж, від прослуховування ігор по радіо, перегляду чорно-білого телебачення до телебачення високої чіткості. Колись вони ходили в відеоклуб, а тепер дивляться Netflix. Вони знали, як надрукувати фотокартку. При них з'явилися перші компи, перфокарти, дискети. А тепер у них на руках гігабайти і терабайти на мобільних телефонах і iPad. Усе дитинство вони носили шорти. Потім брюки-кльош, оксфорди, шорти-бермуди або міні-спідниці, максі-спідниці, лосини, слакси і тому подібне. Вони ходили у валянках, каталися на ковзанах, снігурах, по льоду, їздили на роликових ковзанах по асфальту, де тільки можна на триколісних, двоколісних велосипедах, мопедах, бензинових або дизельних автомобілях. А тепер вони їздять на гібридах та електричних самокатах, велосипедах, моноколесах, скутерах і автах. Вони уникнули інфантильного паралічу, менінгіту, віспи, грипу і лихоманки західного Нілу. Так, такі люди пройшли через багато що. Але яке чудове і цікаве життя у них! Це покоління сміливо може називатися колишніми пенсіонерами, які народилися у тому світі 50-х-60-х і у кого було аналогове дитинство з юністю та цифрове доросле життя. Вони є своєрідною абракадаброю у буквальному розумінні слова. Це покоління прожило і пережило більше, ніж будь-яке інше в історії людства в кожному вимірі життя. Саме це покоління адаптувалося до будь-яких змін. Оплески всім представникам. Єлена Рафлоєр. Класно написала, правда? Життя схоже на пізню вже осінь, роки листям опалим летять. Було 40, а там 48, а тепер вже аж за 60. Було 40, а там 48, а тепер вже аж за 60. Притомились потроху і ноги, крокувати по стежці життя. Були радості і тривоги, та ці страсті пішли в небуття. Все на схилі літ пізнається, що не встиг, а що врешті зумів. І усвідомлюєш, що не прийдеться те зробити, що мріяв, хотів. Зовсім мало обіймів руками, теплих слів мало сказав, не притиснувся до вуст вустами, міг простити, але не прощав. Не притиснувся до вуст вустами, міг простити, але не прощав. Та хіба ж на життя нарікають, коли все, що прожите, твоє? Хай і далі років лист кружляє, ех, роки, та ви щастя моє. Хай і далі років лист кружляє, ех, роки, та ви щастя моє.
схоже на пісню, вже осінь, роки листям опалим летять. Було 40, а там 48, а тепер вже аж за 60. Було 40, а там 48, а тепер вже аж за 60.